Нагадаємо, що на засіданні виконкому Мукачівської міської ради 13 вересня 2016 року було прийнято рішення про проведення конкурсу з визначення розробника містобудівної документації на частину аеродрому – 50 гектарів. Це комунальна власність міста, але знаходиться в межах села Павшино. Тому подібні оголошення повинні публікуватися після рішення Павшинської сільської ради. У їхньому рішенні було перше розробити детальний план частини земельної ділянки, кадастровий номер, площі 50 гайка, комунальну власність Мукачівської міської ради. Друге, звернутися до Павшинської сільської ради Мукачівського району щодо прийняття відповідного рішення на розробку проекту детального планування. Оголошення на сайті Мукачівської міської ради опубліковано 13 вересня 2016 року, а сесія у Павшині відбулася 27 вересня 2016 року. Начальник відділу архітектури та містобудування каже, що це не є порушення закону. Ми спеціально так зробили, щоб не затримувати час. Ми нічого не порушили, ми не проводили конкурс, не рішили, хто буде розробник, ми просто паралельно ведемо. Судячи з усього, у позитивному рішенні депутатів Павшинської сільської ради, представники Мукачівської міської ради не сумнівалися. Депутати ж вирішили розібратися у вказаному питанні, так як більшість з них просто не знали про те, що в межах їх села планується реалізація такого масштабного проекту. Відверто зізнаються, здивовані тим, чому про це питання Мукачівська міська рада їх не повідомила. Хоча вони, як депутати, мали володіти інформацією щодо таких питань чи не перші в селі. Хотіло б так, щоб воно було трошечки більш прозоро. Дивіться, в травні місяці була сесія міської ради, рішення якої до нас не надійшло, що міська рада була ініціатором того, щоб зробити розширення меж міста за рахунок земель Павшина, тобто аеродром чи квітень навіть місяць. Цього рішення ми не отримували. До сьогоднішнього дня дійшло вже так, що, наприклад, ми знаємо, що було рішення надано в постійне користування місту Мукачево і визначено як комунальну власність аеропорт. На сьогоднішній день ми, опять же, так знаємо, рішення до нас не надходило, або нас не повідомляли, що цей аеропорт вже є приватною власністю міста Мукачева, а не у постійному користуванні міста Мукачева. Хотіло би це внести ясно, що чому воно якось так, якби чуть-чуть нас обходить. У мене таке враження складується, що якщо б це не було обов'язковим, дати на розгляд на погодження детального плану селищної ради села Павшино, я думаю, нас би не повідомили на зараз. За словами присутніх депутатів та місцевих жителів, вони не проти будівництва сіті-центру, навіть навпаки. Але є ряд запитань. Навіщо все робити, не дотримавши процедури? Для чого така поспішність? Навіщо будувати новий спорткомплекс за межами міста? Чи не доцільніше було б відремонтувати басейн на ДЮСШ та стадіони в місті, якщо спорткомплекс робиться з думкою про мукачівців? Чи недалеко буде туди добиратися? Бо зараз, ви знаєте, всі мають абсолютно машини, що вже на стадіони ніхто на автобусах не їздить і пішки не їздить. Цікавий підхід, чи не так? Хто має автомобіль, займатиметься на спорткомплексі, а хто ні, то це його проблеми. В результаті депутати Павшинської сільської ради прийняли рішення вислухати думку громади Павшина щодо будівництва спорткомплексу на території, що знаходиться в межах їх села, і вже на основі нього в найближчу неділю підтримати чи не підтримати відповідну ухвалу.